Президент України провів зустріч з президентом Республіки Польща Броніславом Комаровським, який перебував в Україні у зв'язку з пам'ятними заходами, присвяченими річниці Революції Гідності. Президент України подякував президенту Польщі за його символічний і дуже важливий візит до України і відзначив, що ідея проведення Маршу Гідності зародилася під час його візиту до Варшави. Президент Республіки Польща Броніслав Комаровський, який перебував в Україні, підтримав ініціативу президента України щодо введення миротворчого контингенту на Донбас. Він також зазначив, що для нього участь у Марші Гідності – це нагода продемонструвати підтримку європейських прагнень українців. Мене тут не могло не бути. Не могло не бути президента Польщі в річницю Майдану. Це була нагода висловити солідарність Польщі з Україною, яка веде драматичний бій за свою незалежність. Також співрозмовники обговорили і домовилися активізувати співпрацю між Україною та Польщею в оборонній та енергетичній сферах.